Отже, з нами на зв'язок телефоном вийшов Арсен Сидорчук, член наглядової ради обласного благодійного фонду «Дитяча місія Україна». Вітання, пане Арсене. Доброго надвечір'я, але почув неприємні якісь новини. Ні, тут якраз спростування стосовно неприємних новин було, та що все гаразд. Так. Отже, пане Арсене, та стосовно, хочемо поговорити з вами стосовно діяльності і роботи благодійного фонду, членом наглядової ради якого ви є, «Дитяча місія Україна». Розкажіть, будь ласка, чим займаєтеся на даний момент і як взагалі ваш фонд долучився до допомоги усім потребуючим в часи війни? Ну, якщо дозволите, хотілося б в цей день привітати працівників соціальної сфери з Днем професійного свята, бо свого часу я очолював управління соціального захисту Луцької райдержадміністрації. Знаю, що і сьогодні багато з них продовжує працювати, ті, що зі мною працювали. Нелегка, важка, скажу, робота. Тож всім стійкості, впевненості, що ми переможемо і все добре в своєму житті обов'язково зреалізуємо. Так, ми теж приєднуємося до ваших привітань і вас теж особисто вітаємо. Дякую. Ну, що стосується фонду, скажу таке, що цей жовтень був для нас ювілейний, 30 років діяльності Волинського обласного благодійного фонду «Дитяча місія України». Так, він має велике довгу історію діяльності в Україні, бо ще свою діяльність починав з 1986 року. Знаємо про Чорнобильську трагедію. От з того часу і спонсори, благодійники скандинавської дитячої місії центру Мальве, Швеція, почали оздоровлювати дітей. І так дружба зав'язалася, і сьогодні центральний офіс нашого фонду знаходиться на території Борянської ОТГ, село Лаврів Луцького району. Основна діяльність сьогодні зосереджена на роботу з переміщеними особами. В першу чергу це діти. От, діти в загальному, бо особлива увага потреба саме для діток. Війна вносить корективи і як важливо не забувати про наше майбутнє, тобто діток. І ми в фонді вирішили організувати марафон «Разом ми сильні». Починали спочатку на базі навчальних закладів Лаврівського навчального Лаврівського ліцею та Боремельського ліцею. Саме цих двох закладів до нас долучається постійно і Копилівська гімназія. Чому? Тому що ще недалекому минулому ми на цих навчальних закладах створили клуби «Некорумповане покоління», які реалізовували програму, дитячу учнівську програму клубів «Некорумповане покоління», доносячи інформацію, інформуючи молоде середовище про те, як потрібно боротися з корупцією. Сьогодні війна, і ми ставимо завдання не переривати зв'язок з дитячою аудиторією, знаходимо різні форми нашої роботи. Ми не тільки їздимо в навчальні заклади, ми їдемо в багатодітні родини, просто на вулицях, по вулицях, де компактно проживають діти, їдемо і проводимо різноманітні заходи. Ну, на Фейсбуці ми про свою діяльність інформуємо. От сьогодні основна наша робота зосереджена період роботи, якщо можна сказати, навчальних закладів, то ми працюємо за таким принципом. Привозимо загально розвиваючі ігри навчальні заклади. Саме це, на наш погляд, важливе, тому що ви знаєте, нас постійно тривоги і як важливо, щоб час перебування діток в бомбосховищах, сховищах мали діти чим зайнятися, зацікавити себе, стимулювати, розвивати уяву, увагу, мислення і таке інше. От коротко, з чим сьогодні ми займаємося, що ми сьогодні робимо.
Пане Арсене, та стосовно тих заходів, в яких залучені діти, як вони сприймають їх, як вони йдуть на контакт, та, зокрема, ви згадуєте і про дітей-переселенців, як багато їх в нас в області, ну і, зокрема, там, де працює ваш фонд? Ну, з часу початку військових дій ми свою першу ставили мету роботи переміщеними. Знаючи, що знаючи цифру, яка в нас існує в Боратинській, в цілому на Волині, ми проводили заходи, які допомагали нам проводити це в першу старости на своїх територіях, керівники сільських рад. Різні тематика роботи різна. Комусь потрібен одяг, комусь потрібні продукти харчування, комусь потрібні шкільні приладдя, когось треба зібрати в школу. Ну, різна тематика. Я не знаю, чи я маю право називати прізвища, але ви ту роботу бачите в Фейсбуці, про яку мені дозволяють інформувати, то я можу тільки так говорити. При бажанні я з задоволенням можу вас повести на ту чи іншу територію, в ті чи інші сім'ї, і здебільшого краще, мабуть, хай вони розказують, що ми їм привозимо, як ми проводимо нашу роботу з ними. Це, мабуть, основне, що вони будуть говорити про нашу діяльність. Ось цей дитячий марафон «Разом ми сильні», скільки він триватиме? Марафон «Разом ми сильні» буде тримати постійно, тому що по закінченню війни нас будуть чекати мирні дієві справи. Я не обмежую, бо говорячи про сьогоднішні марафони, я говорив, що діяльність фонду вже 30 років, і робота з дітьми у нас була, є і буде постійною. Ми працюємо за принципом тим, що вивчаємо ситуацію на територіях, спілкуємося з старостами, з сільськими головами, вивчаємо специфіку потреб, а тоді їдемо, везучи те все необхідне, що потребує сьогодні будь-то сім'я, будь-то навчальний заклад. Пане Арсене, ви наголосили на тому, що фонд вже 30 років фактично займається роботою з дітьми, і виходить вже ціле покоління, яке фактично є ровесником незалежності, так? Як ви можете порівняти дітей того покоління, яке було на початку, із сучасними дітьми? І на вашу думку, як чи вплинуть ці події, які зараз, на жаль, відбуваються в нашій Україні, на наших дітей, і яким буде наступне покоління, яке зараз тільки-тільки починає формуватися? Ну, дякую, хороше запитання. Спочатку я говорив про діяльність клубу «Некорумповане покоління». Цей клуб першим був створений в Лаврівському ліцеї в 2015 році. Сьогодні ті діти вже дорослі, вже майже і позакінчували вищі, перші виходці цього клубу позакінчували навчальні заклади, вищі навчальні заклади, знайшли своє місце в житті, і дуже-дуже вдячні, що от такі клуби формували їх відношення до життя, до негативів, які за собою несе корупція. І десятки відгуків вдячності за те, що саме от така діяльність допомагає знайти себе в житті. Дійсно, від початок війна зробила страшний. Я буквально на минулому тижні був на території Боратинської
ОТГ в селі Вербяїв, багатодітній сім'ї, яка перемістилася із внутрішньо переміщена із Чернігова. Діти найменшому немає року, а старший 10 років. Ви знаєте, вони як солдатики. По команді матері, батька швиденько збираються, вдіваються. Ну, почули вони розриви бомб, крики, вибухи. Це вже в житті їхньому, мабуть, лишиться на все життя. І як потрібно наша увага, повага допомогти всім, щоб можна загоїти душевну рану. Загоїти душевну рану цих діток. Ми пройдемо, ми витримаємо, бо ми горда, сильна нація. У нас багатотисячолітня історія державотворення, і я впевнений, що ці діти будуть гордитися своєю нацією, що вони українці. І якщо ми сьогодні в фонді долучаємося до речей, які допомагають, от нещодавно я побував в Боратинському ліцеї, перебуваючи серед дітей, спілкуючися з викладачами, яким ми привезли засоби гігієни, бо це сьогодні вкрай потрібно. Ми привезли загальнорозвиваючі ігри, і коли діти зайняті, мають чим себе зайняти, це вже ми щось зробили позитивне. Привезли ігри, спортивні ігри. Дякую вам, пане Арсене. Я рахую, що це все допомагає сьогодні об'єднати і формувати в нас могутність, відповідальність в тому, що ми це в житті можемо подолати і вирішити. Дякуємо вам. Отже, Арсен Сидорчук, член наглядової ради обласного благодійного фонду «Дитяча місія Україна» в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре. Дякую, до побачення.